Четвертий регіональний пленер гончарів стартував у Вінниці. За словами організаторів, популярність цього заходу вийшла за межі області. Підтвердженням тому є участь у пленері майстрів з Луцька, Полтави, Ужгорода, Донецька, Одеської області. Цьогоріч загалом поділитись досвідом до нашого міста приїхало близько 20 знавців гончарної справи. У Вінниці стартував регіональний пленер гончарів. Він зібрав близько двох десятків кращих майстрів зі всієї України. Багато хто з них бере участь у заході з початку його заснування. Говорять, це гарна нагода поспілкуватись та обмінятись досвідом. Ми у спілкуванні вчимося, просто ми балакаємо. Можливо, якщо з боку подивитися, то ми там сидимо, язиком ляпаємо. Але ми про щось розказуємо один одному, як робить, як випалює, як конструкція гона. Пленером гончарів зацікавились і майстри інших видів прикладного мистецтва. Світлана Паршина – майстриня флоріме. Це плетіння з татарського зілля. На з'їзді керамістів вже вдруге. Говорить, її пращури теж були гончарами, тож і собі вирішила спробувати попрацювати з глиною. Гліна – це, звісно, теж корні. Це теж корні моєго роду, теж моя історія. У мене в роду теж займалися гліною, але, к сожалению, якби я, мабуть, була маленька, цього не розуміла і просто не захватила цю історію і не займалася цим. На пленері гончарі проводять майстер-класи для всіх бажаючих, а таких, за словами організаторів, з кожним роком стає дедалі більше. Ми залучуємо дітей із технікумів, училищ, шкіл, які також дивляться на ці вироби, дивляться, як майстри виконують свої роботи. Багато людей, які бачать це вперше, закохуються в це мистецтво і продовжують цю роботу. І сьогодні приємно відзначити, що з кожним роком все більше і більше учасників цього пленеру і більше людей, бажаючих побачити на це дійсно. Традиційно всі вироби учасників проєкту залишаються у музеї гончарного мистецтва імені Луцишина. Згодом після випалу ці роботи стануть експонатами звітньої виставки.